пам'ятаємо цей шостий день народження як такий. Дякуємо, що зробили його. З вами був гурт «Патронищі», місто Івано-Франківськ. Поїхали! Стукає палатає в серці моєму, гупає зігріває в серці моєму. Стукає калатає, а чого не знаю. Стукає калатає, Чернівці, давай жару. Я не знаю, що робити, я кричу. Я готовий тебе вбити, я кричу. Двері відчиняти, а я знаю, як би пес просився до хати. Ну пусти до хати, а я кричу. Я не знаю, що робити, я кричу. Я готовий тебе вбити, я кричу. Yeah!